Відбувся захід, присвячений Дню Гідності та Свободи. Цей захід – віддання належної шани патріотизму і мужності тим, хто восени 2004 та у листопаді 2013 року, лютому 2014 року постали на захист демократичних цінностей, прав і свобод людини і громадянина, національних інтересів нашої держави та її європейського вибору. Молебень відслужили отці Ігор та Василь. До присутніх звернулися заступник голови РДА Леся Ленартович та керуючий справами районної ради Михайло Павлючик. Ми сьогодні не були готові до цього свята, ми працювали, але якось воно само собою так вийшло і каже, а пам'ятаєте, дівчата мої кажуть, Михайло Павлович, пам'ятаєте неділю, 1 грудня, ось цю недавно зовсім, якось воно там згадалося. А я тепер згадую, от там площа Івана Франка, і як ми в перший день 2004 року садили людей в автобуси, які їхали до Києва. А погода була така, мело, холодіна така ужасна, а перші ми сіли, пам'ятаєте хто? Студенти. І оця пацанва, наш той технікум з Кульчицьким Володією вийшов, і вони ходили, і почалося, от що ми запам'ятали, нас багато, нас не подолати. І ми стали, тепер ми зрозуміли, що ми тільки стали на одне коліно, ми стали з одного коліна, бо ми стояли до того часу на колінах. І прийшов той час, і ну хто, от здавалося, ми би мали бути, ну вже тоді нам здавалося все, ми перемогли, Україна стала, Україна звершилася, все, щастя, свобода. І я собі думаю, наші керівники нас опустили, ті, за котрих ми на Майдані кричали, Юля, Ющенко, ми кричали за них, а вони нас опустили. І ми знову понизились до того, що прийшов Янукович. І цей час ми знову виходимо, і 1 грудня, я знову згадую, ми зібрались у цьому залі, і 1 грудня, от звітом з площі Церковної, ми відправили знову автобус, і знову ми його відправили до Києва. Бо не тут вершаться наші долі, вершаться там, в Києві. І якраз загибель отих людей мала би знову сказати, що ми перемогли, ми стали вже з колін, ми стали вже на дві ноги. Але, на жаль, сьогодні, ну, я думаю, ще не наступимо ми на ті граблі, або не дамо наступити на ті граблі, щоб знову оті наверху, один там Петро, другий Арсеній, третій не знаю, котрий там ще, щоб вони не дали заглушити і забити знову і не повернути нас назад. Оце було би головне. І знаєте, є щось запам'ятовується, отак як запам'ятовувалося Гринжоли, і нас багато, нас не подолати, то якщо підвести підсумок ось другого нашого Майдану, то головне його гасло все-таки було, є і буде. Слава Україні! На заході музичний супровід виконував гурт «Вечірній самбір». Шануймо і пам'ятаємо наших героїв, без яких не існувало б нас, нашого народу та української держави в цілому. Бажаємо усім жителям Самбірщини зберегти у собі відчуття гідності, громадської активності та мудрості, які вони здобули у дні боротьби за вільне майбутнє. Було стільки мрій та невільний бій, і на тілі кривавий мар. Боже, я хотів на своїй землі ти відчути свободи смак. Боже, я хотів на своїй землі ти відчути свободи. Thank you.
з неба